до весни будемо сипати. Це наші три болючих міста, це Шосейна, наш Мітта і Марноградський міст, так званий, який на нашому балансі знаходиться. В нормальний ямковий ремонт і в нормальний ремонт капітальний по цим містам або по європейській вулиці треба теж робити хоча б там середній ремонт. Будемо заходити вже з березня місяця, березня-квітня. Ми маємо надію, що з допомогою обласної державної адміністрації і державного бюджету ми це зробимо по великим, по малим ми саме зробимо по місту, а по великим точкам це буде спільний проєкт.